Херсонщина під вогнем противника. За інформацією очільника області Олександра Прокудіна, російські солдати поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Під артилерійськими обстрілями житлові квартали області. Більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитаю у голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні! Здоров'я бажаю! Героям слава! Отже, для початку, яка ситуація оперативна? З чого, куди гатили росіяни? Чи є поранені? Да, вчора від ударів російських окупаційних військ потерпав 21 населений пункт Херсонської області, правобережжя. Є прильоти і по об'єкту критичної інфраструктури, адмінбудівлі, аграрному підприємству, багатоповерхівки, приватні будинки, складські приміщення, ну і по автівкам, як зазвичай. У селі Інгулець через російський обстріл загинув 57-річний чоловік, котрий знаходився на власному подвір'ї будинку. Мої співчуття рідним та близьким. У широкій балці під ворожий удар потрапила подружжя, жінка та чоловік. У них діагностували контузії та вибухові травми. Потерпілим надали меддопомогу та відпустили на амбулаторне лікування. У ДСНС Херсонської області одне з останніх повідомлень – те, що через обстріли їм довелося гасити лише вчора 30 пожеж. От враховуючи ще й спеку, наскільки швидко шириться полум'я? І чи не повернулися росіяни от до тієї своєї тактики регулярної всі протягом всіх 10 років, коли за такої погоди вони провокували випалення полів? Да, можу сказати, що Росія ніколи не полишала ці спроби знищити те, що на Херсонщині вирощують, відновлюють і відбудовують. Протягом двох минулих тижнів росіяни щонайменше двічі атакували поля з урожаєм, і через це згоріли 75 гектарів пшениці, котрої довго і наполегливо вирощували наші аграрії. І не тільки поля атакують, а намагаються знищити навіть той урожай, який вже зібрали. Сьогодні зранку під ударом опинилось фермерське господарство у Станіславській громаді, прилетіло по складському приміщенню, де зберігали зерно. І в той же час, коли на місце прибули рятувальники, аби загасити цю пожежу, росіяни атакували їх FPV-дроном, пошкоджено транспортний засіб, пожежний автомобіль. Ну, слава Богу, люди не постраждали і змогли сховатись. Цього року планується запуск єдиного реєстру компенсації збитків, саме завданих господарствам. По-перше, коли? По-друге, що саме зможуть отримати аграрії, що їм для цього потрібно зробити? Да, дійсно, в цьому році держава планує запустити цей реєстр збитків. Для наших аграріїв це, ну, питання надзвичайно важливе, і вони очікують старт роботи цього реєстру. Ми кожен місяць спілкуємось на загальних нарадах, де приймають участь всі аграрії, і вони висловлюють сподівання на це. Воєнні дії російської окупації дуже вдарила по них, по фермерах. У нас жодного елеватора ціло, жодного зерносховища, жодного ангару. Заміновані поля, вкрадена, спалена техніка, є обладнання. Зараз ми бачили, як наші комбайни в Російській Федерації, в різних регіонах працювали, які викрадені. Вчора був виконуючий обов'язки міністра агрополітики Тарас Висоцький. І, звичайно, і він на це акцентував, це правильно, свою увагу, що збитки потрібно правильно зафіксувати. Це проведення судових експертиз у межах кримінальних проваджень, незалежних оцінок. І на ці компенсації економічних збитків зможуть претендувати лише ті, хто правильно збере докази і оформить необхідну документацію. Також хочу зазначити, що більш ніж двом сотням сільгоспвиробників Мінагрополітики погодила вже виплату нашим херсонським, виплату субсидій. Її розмір 8 тисяч гривень за гектар оброблюваних угідь для виробників.
Тому загальна сума пошкоджених виплат становить зараз 60 мільйонів, і аграрії отримують ці кошти протягом вересня. Пане Олександр, тому... Так. Пане Олександре, от ви казали за вкрадену техніку. Знаєте, я згадала про те, що раніше повідомляли, що вони ж крадуть і цілими підприємствами на тимчасово окупованій території. Вже на 40 підприємств виставили, так би мовити, на продаж на аукціон. Ще 25 додалося. Ну, така в них тактика. А скажіть на завершення, скільки людей лишається ще на тимчасово окупованій території? Ой... Це 70% нашої території. Раніше до повномасштабного вторгнення там було 500 тисяч людей. Зараз, звичайно, точної цифри, скільки людей залишається, там ми не маємо. Однозначно можу сказати, що більша частина виїхала за кордон або на підконтрольну територію України. І я думаю, там залишилась третина, 150-180 тисяч. Але люди виїжджають, звичайно, спека зараз, умови і такий тривалий шлях – це через Крим і через Російську Федерацію, через всі ці допити, але в окупації перевірки і фільтрації. Я так розумію, в окупації вони не хочуть лишатись. Я вам дякую, пане Олександре, добіг наш час, на жаль. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.